смартфоном сытый не будешь, но картошка все-таки это же еда. Он стоит, как 5 мешков картошки. Мешку 40 кг по 5 гривен. Где-то так. Ви знаєте, при свіжій артриті мене дуже... Води. Зима, лакові мешти, Adidas. Всім привіт, my name is Стас. А пам'ятаєте дитячі загадки на логіку? Типу, що важче, кілограм пуху чи кілограм заліза? І я пішов у своїх роздумах далі і пропоную вам альтернативну загадку. Отже, що краще купити? 5 мішків картоплі чи смартфон? Скажете мені, що смартфон за такі гроші ніде не купиш. Ну і плюс з ним особливо не повечеряєш. Але у мене є зустрічний аргумент. Я проаналізував цінові ринки смартфонів і фондову біржу Барабулі і знайшов ідеальний варіант, який зустрічається на перетині цих двох графіків ціни і якості. І це Prestigio Vice R 3. Корпус даного смартфона виконаний з пластику і прямокутний з заокругленими кутами. Це ж бомба! І знаєте що? Він дуже зручний в руках. Дуже маленький. Це аргумент для тих, хто вважає, що сучасний смартфон має бути величезним 6-дюймовим, знаєте, такою лопатою, щоб без сніг прокидати. А це не лопата, це лопатка. Він буде зручно сидіти і в дитячій руці, і в дорослій руці, і в любу кишеньку його можна покласти. Ну просто чудо, а не смартфон. Vice R 3 оснащений 4-дюймовим TN-екраном з розширенням 480x800 пікселів. Ну, я розумію, що може цифри для 2018 року не вражаючі. Але подумайте з другого боку. Це ексклюзив, таких телефонів майже не залишилось і майже не випускається. Ви будете особливим, це 100%. Існує, правда, невеличка проблема з інверсією кольору, коли змінюються кути огляду. Але це не проблема конкретної моделі, це проблема всіх TN-екранів. Зате сусід по парті точно не прочитає ваші повідомлення. В цілому враження залишилося приємне, беручи до уваги вартість самого смартфона. Керує цим малюком 4-ядерний процесор з тактовою частотою 1,2 ГГц і графікою малі 400 МП2. Цього, звісно, вам не вистачить, щоб спроєктувати і визначити траєкторію польоту космічного корабля, але R3 гарно справляється з такими буденними задачами, як інтернет-серфінг, простенькі ігри, перегляд відео, редагування документів, і в ньому є будильник. Об'єм внутрішньої пам'яті 4 ГБ. Надто не розгуляєшся. Але цю проблему легко можна вирішити, тому що у смартфоні є слот під карту microSD до 32 ГБ. Оперативної пам'яті 512 МБ. Так, я знаю, що це небагато. Але ви зрозумієте виробника, він робив все для того, щоб смартфон був дуже і дуже доступний. Як картопля. Даний смартфон оснащений аж цілими двома камерами. Основна на 5 мегапікселів без автофокусу і стабілізації. Скромно, я згідний. Але вона допоможе вам швиденько якісь важливі дані сфотографувати і передати поштою. LED-спалах можна використовувати як ліхтарик. Фронтальна камера всього-навсього 0,3 мегапікселя, але вона є. Це раз, і по ній можна здійснювати відеодзвінки. Prestigio R3 має два слота для SIM-карт, слот для карти пам'яті і підтримує роботу у 3G мережах. З комунікативних можливостей в ньому є Bluetooth 2.1 і Wi-Fi. Працює це все диво від акумулятора ємністю 1300 мАч. І беручи до уваги невеличкий дисплей і енергоефективний процесор, вам його вистачить на день користування. Ви знаєте, Prestigio R3 мене дуже і дуже приємно здивував. Тому що коли ми чуємо про телефон вартістю в районі 1000 гривень, одразу уявляємо собі якусь простеньку кнопкову дзвонилку. А тут у нас повноцінний смартфончик, хоч маленький, але смартфон.
Він допоможе вам залишатися на зв'язку, користуватися навігацією, грати у простенькі ігри, спілкуватися в соцмережах. І це все за ціною кнопкового телефона. Плюс, його не шкода довірити першокласнику, з нього можна почати знайомство з телефоном, які працюють на базі Android. І його можна використовувати як резервний чи додатковий телефон. На цьому в мене все. Якщо ви бажаєте побачити ще якісь огляди про круті моделі смартфонів, пишіть ваші пропозиції в коментарях. Якщо ви хочете купити дешеву картоплю, купляйте її в серпні. Щастя, щастя і добра. Будьте чемні. Всім па-па.